Після того, як Ісус Христос обрав 12 головних апостолів, були обрані і інші від 70 вісників. Точна кількість цих послідовників Христа невідома, але це були живі невигадані люди. Серед них були як близькі люди Ісуса Христа, так і ті, хто увірував у Спасителя після розп'яття. 70 апостолів проповідували вчення Сина Божого і прославляли Євангеліє по всьому світу. Обрані розповсюджували християнську віру, хрестили людей, проповідували, зцілювали хворих. За настановою Христа апостоли проповідували по двоє, щоб вони допомагали один одному та сприяли. Адже за законом того часу свідоцтво про якусь подію та вчення сприймалось, якщо про нього розкажуть дві або три людини. Кожен звершував свою місію, десь вони зустрічалися з або були учнями на тих 12 апостолів, і кожен ревно виконував свою місію, згадуючи їх, ми молимося до них, щоб вони молили Бога, щоб він завжди посилав нам кріпкість віри, непохитність, та, якої нам на сьогоднішній день не вистачає. Якщо ми будемо згадувати і вбачати все-таки той подвиг, який вони звершували, то з Божою милістю будемо завжди пам'ятати про Бога, ну і старатися не звершувати ніяких нечестивих діянь. Багато хто з 70 апостолів проповідували серед язичників, за що прийняли мученицьку смерть. Втім, були і ті, хто пішов з життя через старість. Але і ті та інші стали обранцями Бога, які здійснили свою надважливу місію. У числі 70 обраних такі відомі святі апостоли, як євангелісти Марк та Лука. Святкового вечора віряни вшановують 70 апостолів, читають молитви та запалюють на їхню честь свічки. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.